сесійне засідання готують проєкт рішення про зміни до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Смілі. А саме з урахуванням викликів сьогодення в Україні пропонується фінансова допомога ОСББ на придбання генераторів. Доповнюємо пункт 4.2, а саме це оплата частки вартості електрогенераторів, придбаних ОСББ для своїх потреб в аварійному електропостачанні під час воєнного стану. Даними змінами передбачається, що з міського бюджету буде компенсуватись, точніше виділяти співфінансування на придбання генераторів. Вимоги не більше 30 тисяч гривень та номінальна потутність не менше 3 кВт. Кошти не вносяться. Це ми додаємо захід в програму, щоб могли ОСББ, щоб вони могли звертатися. Ну, а якщо немає коштів, то смисл до цього внесення? А якщо не буде, чи може давайте ми передбачимо ці кошти? Якщо будуть звернення в подальшому, то для того, щоб отримати бюджетну комісію, і хай буде ОСББ подають копію витяга з єдиного державного реєстру. Документ, який підтверджує повноваження юридичної особи на управління спільним майном. Це може бути договір з управителем або просто протокол загальних зборів. Рішення загальних зборів про участь у програмі та згода на співфінансування закупівлі, копія документів з зазначенням технічних характеристик, серійного номеру або інше заводське маркування. Договір на закупівлю електрогенератора, рахунок на оплату. Всі ці документи здаються в самий кабінет, перевіряються і потім у разі наявності всіх документів буде виноситись питання на бюджетну комісію на виділення фінансування на ці. А яке співфінансування? 50%, але 50%? Не більше 30 тисяч гривень. То є розмір співфінансування чи вартість генератора? Співфінансування. То є 60 тисяч, грубо говоря, 30 міського бюджету, 30. Або якщо він там 70, то все одно 30, а всі остальні ОСББ може розрахувати на співфінансування. Розраховувати. Тобто це не тільки зміна в програмі, а це буде, вона буде діюча. А не так, як ми програму прийняли, а коштів немає. Ні, це буде діюча. 22-24 рік. Да, це на вносяться зміни в програму. І саме головне, щоб люди розуміли, що генератори це не на потреби всього будинку, як всі думають, що купили генератор, підключили до мереж будинку і буде електроенергія. 3 кВт цього хватить мінімально зарядити телефон і приготувати. Це в окремому чи це повербанк. Це на випадок довготривалої відсутності електроенергії. Тож після прийняття змін до програми підтримки ОСББ на сесії Смілянської міської ради співвласники багатоквартирних будинків можуть проводити загальні збори. Якщо мешканці вирішать закуповувати генератор, то потрібно зібрати необхідний пакет документів і звернутися в органи влади.